члени Мелітопольської первинної організації Національної спілки журналістів України передали Маріупольському загону морської охорони теплі речі та смаколики. Військових відвідали голова Мелітопольської первинної організації Національної спілки журналістів України, головний редактор газети «Новий день» Діляра Кудусова та редактор КП «Студія Мелітопольський район» Олександр Андрущенко. Представники ЗМІ поспілкувалися із військовослужбовцями. Капітан другого рангу у відставці Олександр Андрущенко провів презентацію своєї збірки віршів та оповідань, серед яких чимало присвячено військовим морякам, подіям на Майдані в зоні АТО. Він прочитав деякі вірші та уривок з оповідання, розповів про історію створення того чи іншого твору, відповів на запитання прикордонників та вручив всім бажаючим книжки зі своїми автографами. За словами заступника командира Маріупольського загону морської охорони Юрія Алейнікова, такі зустрічі необхідні особовому складу, щоб відволіктися від армійської буденності. Зустріч завжди з цікавими людьми вона потрібна, тому що спілкування військовому колективу, Взагалі потрібно щось таке духовне, на щось відволіктись людини, щоб поспілкуватися з іншим. Особливо зі сторони, з цивільними особами. Тим більше, якщо є людина творча, то з ній завжди цікаво спілкуватися. Слід зазначити, що у 2014 році тоді ще Керченський загін морської охорони перебазувався на територію материкової України з Криму. Юрій Алейніков пригадав, що тоді облаштуватись на новому місці їм допомогли волонтери. Після переходу корабельно-катерного складу та прибуття інших підрозділів загону до Маріуполя вже все розпочиналось з нуля. Базування, не так, щоб з нуля, тут була маленька база, на яку розраховувала дивізіон катерів, будемо так казати, але не розміщення окремого загону. Тому завдяки їм і особовий склад був одягнутий, накормлений, і моральна підтримка була дуже сильна, як і місцевих волонтерів, як і влади міста Маріуполя, місцевих влади міської, так і волонтерських організацій взагалі України. Наразі військовослужбовці зазначають, що забезпечені всім необхідним майже на 100% та непокоїться за тих, хто захищає передові позиції та знаходяться у польових умовах. Зараз як такова допомога нам вже від волонтерів, в тому вигляді, в якому надають, нам вже вона по більшому сенсу не так вже потрібна. Тому що більше, я так врахую, допомоги потрібно ще хлопцям туди, на передовій. Туди вже, більш-менш ми вже забезпечені. Поїздка відбулася в рамках безстрокової благодійної акції в підтримку захисників України, яка ініційована Запорізькою обласною організацією Національної спілки журналістів України.